У четвертій школі Тернополя ще пахне фарбою та лаком. Тут завершують останні приготування до нового навчального року. Роботи не бракувало у кожному кабінеті школи. На літо завдань намітили немало. Попри звичні щорічні ремонти, довелося зробити багато нового. Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України впроваджує з 1 вересня новий держстандарт початкової освіти. Попри зміни у навчальній програмі, а це впровадження з 1 класу англійської мови, природознавства, з 2 класу предмету сходинки до інформатики, потрібні також нові додаткові матеріали та матеріальна база для навчання. У нас проблема була завжди. Ми не знали, як маленьких дітей 6-річного віку задіяти повний робочий день. Більшість батьків зараз молодих, на щастя, вже працюючи. Тому ми створили спальню кімнату. Спальню кімнату створили з нуля. Залучили 60 тисяч благодійних, спонсорських, меценатських коштів. Допомагали батьки, вчителі. Для наймолодших учнів обладнали спеціальний туалет та створили спортивну ігрову кімнату. І хоч ремонти потребували немалих зусиль, та праця вкладена не даремно, вважає директор 4-ї школи. Проблем взагалі багато. Все можна вирішити і зробити для того, щоб дітям вчилося в нас було комфортно, затишно, легко, радісно вчилися діти, повинні бути створені от такі комфортні умови, кращі, ніж навіть вдома. Тоді діти будуть бігти до школи з радістю, щасливі, посміхнені, і такими, якими ми сьогодні намагаємось бачити їх. Аби дітям легше було перейти психологічний бар'єр між дитсадком та школою, учні начатимуть граючись. У кожному класі початкової школи обладнали ігровий куточок. Новий державний стандарт початкової освіти впроваджуватиметься з 1 вересня лише в учнів 1 класу. 2, 3 та 4 класи навчатимуться, як і минулого року. А у першачків буде свій розклад занять. В день 4 уроки. Для дітей продовженої групи у 1 класі передбачений також сонний час. Для перших класів тривалість уроку 35 хвилин. Значить, уроки, як правило, розпочинаються на всіх навчальних закладах в районі 8:30. Значить, вони мають перерви саме менше, це 15-20 хвилин. Розумієте, і ось ці 15-20 хвилин вони повинні діти, тому що це є шестилітки, дітки ще досить маленькі, вони повинні перебувати в ігрових зонах. В міському управлінні освіти запевняють, із завданнями школи Тернополя впоралися. До нового навчального року готові. Таких, будемо казати, суттєвих зауважень немає, оскільки в складі комісії є і представники пожежного нагляду, і санітарно-епідеміологічної. Практично от на сьогоднішній час, ми вже сьогодні працюємо останній день, от в нашій комісії немає жодного закладу, до якого є суттєві зауваження. Звичайно, що які в кожному навчальному закладі є якісь рекомендації, є якісь побажання, є якісь пропозиції, але ще і є час для реалізації і виконання цих завдань, які будуть поставлені перед ними. Цьогоріч усі навчальні заклади перевірятимуть на готовність до нового навчального року двічі. Спочатку з міського управління освіти, а пізніше перевірку готовності проведуть міжобласну. На Тернопільщині школи перевірятимуть освітяни з Чернівецької області, а наші освітяни поїдуть на Рівненщину.